Унікальні архівні світлини та матеріали зібрані на виставці «Чорнобиль. Подорож». Її відкрили у столичному ВДНГ з нагоди 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Відвідувачі експозиції завдяки новітнім технологіям можуть віртуально перенестися у Чорнобильську зону і побачити, як створювали укриття над енергоблоком. Подробиці далі у сюжеті. Юлія Соловей, головна менеджерка проєкту, розповідає, організатори виставки хотіли поглянути на Чорнобиль по-новому. Треба подивитися на Чорнобиль через оптику мистецтва, так, починаючи від робіт Марії Примаченко, її Чорнобильської серії, робіт Pink Floyd, які у нас тут представлені, завершуючи Чорнобильською медіатекою, ми зробили таку підбірку музичних композицій на тему Чорнобиля. Експозиція складається з 7 змістових блоків. Серед архівних знімків відео та предметів побуту вражає перлина виставки шестиметровий Прометей, який є копією скульптури Юлія Сенкевича, символу міста Прип'ять. Один з символів міста був в небезпеці через коштовний матеріал, з якого він зроблений. І, власне, єдиним безпечним місцем для символа Прип'яті виявилося місце поруч із четвертим енергоблоком. Алла Миронова привела свого 12-річного сина Сергія, аби розповісти про події минулих років. Справа в тому, що коли мені було 11 років, саме і трапилася ця Чорнобильська аварія. І я, так би мовити, сказати, очевидець, і багато фактів, які тоді висвітлювались, пам'ятаю. Але зараз на цій виставці я читаю інформацію, бачу, що все було зовсім по-іншому, як нам тоді висвітлювали. Віталій з родиною на виставку приїхали з Хмельницького. Розповідає, про виставку почули з соціальних мереж. Ця виставка, вона дійсно розкриває, по суті, в деталях, що сталося насправді. Усі причини, ідеологічні причини в більшості, да, технічні недоліки і так далі. Ми з дітьми тут, діти теж дуже вражені тим, що відбувалося. Сподіваємося, що ніколи більше в історії людства не повториться така трагедія, тому що дійсно дивимося, це понівечені долі, це скалічене життя, багато смертей і сум. Одним словом, сум. Антон, координатор виставки, допоміг дослідити експонати та більше дізнатись про радіацію та її вплив. Радянські дозиметри, якими користувалися під час Чорнобильської катастрофи та ліквідації аварії, вони працюють таким чином, що якщо ми подивимося, ось це таке скло маленьке, можна подивитися на рентгенові вимір. І саме за допомогою цього ліквідатори, вони бачили, який радіаційний фон був під час вибуху і тому подібне. Організатори кажуть, цільова аудиторія виставки не обмежена. За їхніми спостереженнями, найбільше все ж таки експозиція приваблює дітей, оскільки тут чимало різних інтерактивів. І саме більше мене вразило, що люди на цій виставці, ради виставки, яка скоро закінчиться, вивчили всю правду, дістали всі секретні інформації, фотографії, архіви. Мені подобається 3D-скульптура Прометея, а також я зрозумів, що ця катастрофа дуже серйозна. Я багато чого навчився. Вам нужно, щоб показати і по времени, скільки вам потрібно. Закінчується виставка масштабною та неймовірно запашною інсталяцією. Висаджені дерева з ароматом лісу. Мультимедійний проєкт «Чорнобиль-подорож» створили за ініціативи Офісу президента України. Наталія Мосійчук, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».